14 грудня Южне знову прощалося зі своїми захисниками. Біля журавлів сотні людей і дві труни. Свої життя за Україну віддали Станіслав Годовенко та Сергій Чайківський. Церемонія відбулась біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Прощатися з воїнами прийшли друзі, колеги, бойові побратими. Герої не вмирають. Своє життя вони віддають за кожного з нас. Якби ж ми всі так любили Україну, як любили ці хлопці, ворог би ніколи не зазіхав би на нашу землю. У нас ще є час все змінити, але дуже важкою ціною, яку ми мусимо заплатити. Тому я уклінно, дійсно, вдячна кожному хлопцеві, який зараз віддає своє життя за те, що ми не спілкувалися українською, за те, що ми кликали ворога в свій дім. Але є можливість у нас всіх покаятися, змінитися. І тоді нашу націю будуть поважати, наш народ будуть цінувати. Україна справді буде сильною, потужною, європейською державою. Але Україна починається з мене. Україна починається з кожного з нас. Станіслав Годовенко став до лав ЗСУ 25 лютого. Командир стрілецького відділення, головний сержант захищав нашу землю на Миколаївщині, згодом на Херсонщині і нарешті поблизу Бахмута Донецької області. 9 грудня біля населеного пункту Озерянівка під час виконання бойового завдання його життя обірвав ворожий мінометний вогонь. Станіславу Годовенко виповнилось 50 років. Славик Годовенко робив зі мною на заводі. О, хороший, добрий сім'янин, друг, товариш. От, дуже він віднісся до цієї війни з відповідальністю і сказав, що піде захищати свою рідну країну і свій народ. Вічна йому пам'ять і царство небесне. Ми служили разом з травня по безпосередньо з травня по серпень місяць. Та він був командиром другого відділення, я був командиром взводу. Це була дуже відповідальна людина, на яку можна було покластися, мала повагу в колективі. Був працювати, незважаючи на його вже вік, вже стан здоров'я, але він завжди не відставав від колективу. І це я вважаю, що дуже велика втрата для. Не те, що для нас, взагалі для нашої держави. Настоящий мужик був те саме. Ми з ним на багатьох позиціях в місті були. Можна положитися було на нього. Та, дуже жалко. Та, я уїхав, я йому передав. Я повинен був їхати. Славик працював в залізничному цеху на припортовому заводі. Я керівник цього цеху. З 94-го року він працював в цехі, як прийшов після школи, і так 28 років там відпрацював. Так що дуже, звісно, велика втрата для всіх. Він захищав не тільки свою сім'ю, а й кожного із нас. Так що, звісно, низький уклон. Герої не вмирають. Слава Україні, вічна їм пам'ять. Солдат 28-ї окремої механізованої бригади Сергій Чайківський також з перших днів війни пішов захищати українську землю. 10 місяців Сергій боровся з ворогом на Херсонщині. 12 грудня його життя обірвалося. Сергієві було 52 роки. Я взагалі як би давно дуже живу в Южному, да? З Годовенка, он на год младше, а Чайковский на год старше. Мы учились в школе, это очень тяжело, когда ты хоронишь людей, с которыми ты очень много лет прожил вместе, общался. Ты знаешь родителей, ну, сестер, детей, жен. Это такая утрата очень тяжелая. Передать словами, не знаю, боль такая внутренняя. Сережу недавно видела, буквально в ноябре мы разговаривали с ним. Он рассказывал тоже за то, как проходит его служба. И когда узнаешь, что людей уже нет, у которых ты знал, просто очень тяжело. Сергій працював в порту на локомотивній дільниці. Він працював на залізниці, на Укрзалізниці, я його знав. Потім прийшов в порт, працював на залізниці.
І завжди говорив, що для нього слова «Слава Україні» – це не пустий звук. Це дуже серйозні слова. І в перший день війни він зателефонував і сказав, що він йде добровольцем 28-му бригаду. І він не словом, а ділом довів, що для нього Україна – це рідна держава. Сергія я знав особисто, так, ми дуже, це брат нашої парафіянки з греко-католицької церкви. Дуже світла, мужня людина, так, справді, справжній чоловік, який відчував поклик серця захищати нас всіх, нашу батьківщину. Так, і молимося за його душу та за спасіння, так і вічне йому пам'ять. Колектив студії «Мих» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям, захисникам України.